Сегодня я приглашаю вас в Львовскую оперу посмотреть и послушать Сивильского цирюльника. Но мы с вами не будем сидеть в зрительном зале. Мы с вами будем находиться за кулисами. Денежка выпала. Спевала артиста хора. Як воно співається тут? Класно. Так. Звісно, воно багато цікавіше, ніж буває навіть ніж на самих виставах. Побувати навіть під час вистави за кулісами, подивитися, як цю всю кухню. Ну я от сам, наприклад, от подивився, мужик от з ключами ходить. Ну так би зустріти його десь на вулиці, сказав би, ну якийсь там, не знаю, забулдига. Ага. А тут, наприклад, тут образ. Так, да, в образ, війшов він. Так. Цікаво дуже. Так, опера це, древнє мистецтво і одне з найвищих. Як я хочу оренда не знаю, треба подивитися. Може на цукерки заробиш. Монтувальники ми закінчили. Наля Васильівна, приходіть на 11 лайки. Під до старого дуба. До старого. Ну добре, до нового. До нового дуба.
Да. С кузнецом, да? Я не сама. Ми не про кухню, ми про репетицію. З кузнецом прийде, не сама. Ми про індивідуальну репетицію. Так, на тобі стопи. Розберешся в стелі. Поки що тихо, але зараз щось почнеться таке. Ми куди в корабель? Ну що, віднесли хабар? Yes. Готові? Що кажете? 10 цехинів. Де? Ні, 8. А, 8. 8. 7 по 2. 7 по 2? Є трохи. Буде 41 діджищами, де? Да, грошами. Грошима буду. Як то? Сорити? Ні, не сорити. Сорити, ні. Смітити. Смітити. Ні, я буду просто сіяти. Сіяти, да. Окей. Гості до нас. Маєте місця, крізь ламаєте? А ти крізь ламаєш? Що, розбав? Розбав, що це? При Наталі ні, я при Наталі що б показував? При Наталі нема що показувати. Як нас? Порвем зал? Ну, як ви? Помічник режисера. Да, найголовніша людина під час вистави. Якщо вона відкриється, да. Не закриється, то точно. Наприклад, скаже так: ви мені всі надоїли сьогодні, я пішла. Все, а вистави не буде. Що в них вистава а стукати, а стукати, а грюкати, а стріляти. Ми ще думали на репетиції предложити, щоб таку піщалку на палку прибили, яка настукаєш. Ви бачили, так? Да? Да, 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 да. Інструмент класний. Ще у вас є такі грамухалки підносики, які грамухають. Все на грані фантастики. Спілберг відпочиває, що можна сказати. Ну, вони таких спецефектів не придумують, як придумаємо ми. І все вживу, до речі. Всякий комп'ютерний графік. Це той самий дядька, що тобі рушницю давав на репетиції. Так, той самий. Ага, сьогодні з дудочкою такою. Бачиш, який наряд готується до вистави. Ну як ви? В гарному настрої? Я знаю так. Я завжди однаково. Сьогодні вже новий образ у нас. Що ти граєш? Бачиш, імпровізація яка. Настрої скрипка. Трошки розстроїлась скрипочка. Да. Спецэффекты какие. Классно. Бьютифально просто. Что-то
Макс, скоро выходит. Это власть, а, добрый оставлю. Виталий, что ты можешь вступ до арії, ну і там, а його нема. Артиста нема, так? Раз, так, артиста нема. Раз, другий, третій, четвертий. Ну і наче десь на четвертий чи на п'ятий раз він вбігає там якраз таке, я там довго біг, такий закаканий. Та-да-дам! Виявляється, що? В цей час, коли йшли вступи до арії, він сидів і думав. Шахматера. Класно. Таке буває. Але вийшов, заспівав з публіка. Чалемо обласками, а ми дуже сприйняли. Що його потім?
trompette à la ragazza. Il rifavo col tamburo. Sonne zavate di pittino voglia manolo. Il mio scarmone. Mi avvitavate di pittino voglia. Alla torta e la mia sorte queste spulte signorina. Dico signor mia cantina. Orma sei simbolo. Mi voglia torre per tornare. Yep.
хвилин. Ми відео знімаємо. Синівський співак. Ну, після неповного.
Подписывайтесь на наш канал, пишите свои позитивные комментарии, ставьте лайки, путешествуйте по Львову вместе с каналом Big4U на YouTube.